Всім привіт! Думаю, багатьом знайома ситуація. Підключаєш телефон до комп'ютера, перетягуєш папки з фотографіями, щоб зберегти їх, а потім хаос. Щось видалив на телефоні, щось забув. Наступного разу знову копіюєш усі папки підряд. І у результаті одна і та сама фотографія може зберігатися в 5 різних папках, займаючи гігабайти місця на диску. А тож і мене ці дублікати задовбали, і я вирішила нарешті навести лад на ПК. Мій шок був в шоці. Здається, ніби нічого такого, а видалила дублікатів аж на 100 гігабайтів. Тому в цьому відео я вирішила поділитись з вами програмою, яка допомогла мені звільнити купу місця. Всі посилання ви знайдете в описі. Ця програма повністю безкоштовна і в ній нема реклами. Але є одне але. Коли ви натискаєте на кнопку завантаження, вас може перекинути на сторонній рекламний сайт. Як ви зараз бачите на екрані. Не панікуйте і не натискайте великі яскраві кнопки. Просто закрийте цю вкладку з рекламою і поверніться на попередню сторінку, на офіційний сайт програми. Ще раз натисніть на кнопку завантаження. Можливо, доведеться зробити це 2-3 рази, поки не почнеться завантаження справжнього файлу. Так от, переходимо до програми. Інтерфейс максимально простий. Мінімум кнопок, максимум ефективності. Але все-таки спочатку перейдемо до налаштувань. Зліва можна обрати типи файлів. Стандартно програма сканує найпопулярніші формати. Але якщо у вас є специфічні формати, то просто активуйте їх. Справа – критично важливий блок для безпеки. Переміщувати в кошик. Якщо ви видалите фото, воно не зникне назавжди, а потрапить у кошик. Якщо ви випадково видалите щось потрібне, ви просто зможете потім відновити це зображення. Тому, якщо ви боїтеся видалити щось важливе, обов'язково залишайте галочку. Видалити файли без підтвердження. Коли ви видаляєте зображення, програма запитує, чи впевнені ви, що ви хочете це зробити. Якщо поставити тут галочку, то зображення будуть видалятися миттєво без надокучливих табличок. Налаштування пошуку. Ось тут криється головний секрет сканування. Якщо галочка стоїть, програма знайде тільки зображення, які є повною копією один одного, біт в біт. Якщо галочку зняти, програма стане розумнішою. Вона почне шукати схожі фото. Навіть якщо вони трошки відрізняються розміром, або якщо одне з них обрізане, змінене в кольорах тощо. Особисто мені легше спочатку видалити тільки 100% копії, а потім вже прибрати галочку і розібратися із залишками. Мінімальні розміри зображення 100 на 100 пікселів. Це налаштування економить час, бо ігнорує дуже маленькі картинки, наприклад, іконки сайтів чи маленькі файли програми, які зазвичай не є дублікатами ваших фотографій. Після налаштувань повертаємось до програми. Верхня панель – це командний центр для вибору джерел сканування. За допомогою плюсика ви додаєте папки, які треба перевірити. Стрілками виставляєте черговість, хрестиком прибираєте зайве, якщо додали не ту папку, а круглою стрілочкою прибираєте все. Трішки правіше від пошуку є галочка «Сканувати під папки». Якщо галочка стоїть, програма загляне не лише в обрану вами папку, а й в усі папки, що знаходяться всередині неї. Якщо галочку зняти, програма просканує тільки верхній рівень обраної папки, ігноруючи все, що заховано глибше. Так ось, натискаємо на плюсик та обираємо будь-які папки, диски або флешки, які треба перевірити, і починаємо пошук. Процес сканування може зайняти час. Логічно, що час залежить від кількості фото та потужності комп'ютера. Не варто панікувати, якщо програма зависла, вона просто аналізує картинки. Наприклад, в мене на 20 000 фото пішло біля 30 хвилин, і це лише пошук 100% збігів. Так що, поки програма сканує зображення, підіть приготуйте собі щось смачненьке і відпочиньте. Також в будь-який момент процес пошуку можна просто перервати. Для початку раджу вам просканувати невелику папку, щоб зрозуміти логіку роботи програми, а вже потім запускати більш масштабний пошук. Після завершення сканування ви побачите вікно з парами зображень для візуального порівняння та табличку, в якій вказується, де знаходиться оригінальне фото, де знайшовся дублікат та відсоток схожості зображень. Під кожним зображенням є 3 іконки. Іконка стрілочки дозволяє перемістити файл в іншу папку, наприклад, для резервного копіювання. Іконка папки відкриває папку, де знаходиться файл. Та іконка кошика – видалити файл. І тут з'являється один невеличкий мінус цієї програми.
Тут нема функції масового видалення в один клік. Кожен файл потрібно видаляти вручну. Але з іншої сторони, це захищає вас від випадкового видалення потрібних файлів. Якщо дублікатів тисячі, то вручну ви задовбаєтесь клікати на ту кнопку видалення. Тому тут нам допоможе програма Автоклікер, яка зробить всю роботу за вас. Завантажуємо, відкриваємо. За бажанням можна налаштувати інтервал. Це швидкість, з якою програма буде натискати кнопку видалення. Тут не принципово, можна залишити так, як є. Ніби все, але і тут є нюанс. Здавалось би, що достатньо навести курсор на кнопку видалення і натиснути F6, тобто старт клікера. Але не тут-то було. На деяких ПК це може не спрацювати. В цьому випадку ви спочатку натискаєте старт у клікері, а потім швидко перетягуєте курсор до іконки видалення. Тепер можна сказати, що видалення дублікатів стало автоматичним. Але тут ми знову беремо щось смачненьке і відпочиваємо. Видалення 5000 дублікатів в мене теж зайняло біля 30 хвилин. Коли будете закінчувати, у випадку, якщо не працює F6, просто швидко перетишіть курсор за межі програми та натисніть F6. Ну або кнопку стоп у самому клікері. Важливе попередження. Будьте дуже обережні. Автоклікер не розрізняє, що саме він видаляє. Тому краще переконатися, що ви налаштували програму на пошук саме ідентичних файлів 100% схожості, щоб не видалити нічого зайвого під час автоматичної зачистки. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Всі посилання на програми, як завжди, будуть в описі. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на канал.